пане Сергію, як вам видається, який меседж хотів подати Зеленський, от говорячи те, що він сказав? Ну, безумовно, такий меседж не може не надихати, але, звісно, ми добре усвідомлюємо, що самоідентифікація – важливий аспект у формуванні взагалі української нації. І дуже важливо, ким людина себе бачить, як вона і де хоче жити. І дійсно, я як дипломований психолог скажу, що жити у такому внутрішньому протиріччі і конфлікті, полюбляти Росію, але знаходитись примусово в Україні, людям не варто. Це буде викликати різні психічні захворювання, і люди будуть жити у такому біполярному світі, прагнути в Росію, а знаходитись в Україні. Це дуже погано. Тому таким людям краще мігрувати. І ця порада дуже добра, і це добре практикується у інших країнах Європи. Є Естонія, завжди наводжу цей приклад – місто Нарва, яке межує з Росією, там теж для поціновувачів руського миру є така програма «Чемодан, вокзал, Росія», 5 тисяч євро на хід ноги і до побачення. Залишайте громадянство, здуйте додому. Вибачаюсь. І ніхто не хоче їхати, тому що є розуміння, що там Іван Город, і він так і виглядає, як і називається, що там ніхто не хоче жити. Тому, звісно, звучить це дуже добре. Ми очікуємо за цим якісь конструктивні кроки, тому що є величезне очікування, де боротьба з колаборантами, де прийнятий закон, де реалізація цього плану. Тому що говорити про це можна безліч, і як би це добре не звучало, якщо за цим не буде конструктиву, не буде і результату, на жаль. Дякую.